І по цьому, перш за все, треба розрахувати, що прогін балу, так? Прогін балу розраховується на якийсь формулу рівень. F – це абсолютний прогін балу. Радуйте. F дорівнює 5, да? Q нульове. Зверніть увагу, Q нульове, не Q, а Q. Чому? Тому ми беремо тільки навантаження під власною вагою. Понятно, так? Q нульове. 5, а ні, пробачте. Просто Q, пробачте. Це в іншій формі, просто Q. Просто Q. На четвертій. На Е. Нобель курниці Юнга. На І і на 384, так? І все це в розмірностях, які у нас повинно получитися. Це повинно бути у нас у метрах, якщо не помиляємося, так? В розмірності дата практичне заняття, як ми з вами говорили. Це абсолютний прогін вага. Q це у нас, це якраз у нас вирівнює Q нульове плюс Q один, по-моєму, так? Тобто це сумарне навантаження на вагу, який є. Ми розраховуємо його максимальний прогін. Але величина максимального прогону ще нічого нам не говорить. Нас цікавить більше відносний прогін. А відносний прогін виходить по формулі F розділити на A. Побачимо його всі, дорівнює F розділити на A. І відносний прогін можна написати цю формулу, не підставивши простота. Правильно, так? Перепишіть цю формулу, підставивши сюди A. Обов'язково, коли ви розрахуєте відносний прогін, ви повинні порівняти цей відносний прогін із максимально допустимим прогіном. Максимально допустимий прогін, відносний прогін, повинен бути ось такого співвідношення з максимально допустимим прогіном. Менше або дорівняно. Краще, щоб він був менше, щоб був запас місяця. У нас був запас прогіну. Таким чином, ми на цьому і закінчуємо розрахунок його на жорсткість. І можна вам порекомендувати величину ось цього ксі відносного прогіну для сталевих валів. Ми там записуємо, це буде десь, ну ні, одна теоретична, по-моєму, а я поїхав вам дав деякий, так? Одна теоретична, одна чотирьохтисячна. І на одну чотирьохтисячну. На одну чотирьохтисячну. На одну чотирьохтисячну. На 1-4 тисячі. На 1-4 тисячі. Так, можна переписати там 3 на 10 мінус 3, 4 на 10 мінус 3. Можна так. Правильно, так? І так, можна, і так, я хочу. Не граю. Такі величини. Наступний етап. Next step. What is next step? Наступний етап. Що є слідуючим шагом? Що є слідуючим шагом, так? Слідуючим шагом є определення критичної частоти обертання. Правильно? Критичне число обертання. Для чого ми розраховуємо критичне число обертання? Хто скаже? Для того, щоб ми не працювали в умовах резонансу. Тому що резонанс – це дуже шкідлива річ для нас, для інженерів. А ми маємо справу з валами, які обертаються при високих швидкостях. Наше завдання – ми повинні працювати за межею резонансу. Там ми рекомендували.